Найпотужніший виробник картопляного крохмалю у Східній Європі – група компаній «Вимал» – традиційний учасник бізнес-фесту «Разом до успіху». Цьогоріч у Чернігові він проводиться вже вчетверте. Колони формуються, а команда «Вималу» тренується. Ось так з позитивом та власними кричалками вималівці шикуються і готуються разом з іншими підприємцями Чернігівщини йти у святковій ковалькаді. Мета – це популяризація бізнесу, популяризація того, що бізнес, в принципі, це те, що рухає країною. Бізнес – це кров, яка заливається до бюджету, це кров, яка заливається в соціальну сферу. Бізнес – це, в принципі, життя країни будь-якої. І мета основна просто – показати людям, що ми є, що ми робимо і для чого, в принципі, це все. В першу чергу, це командний дух. Розумієте, людина є, коли людина є частиною чогось більшого, ніж просто підприємство, це вже піднімає настрій, да? Це вже додає якихось сил і додає стимулу і мотивації просто навіть для роботи, для праці. Чернігівщина – картопляний край, а компанія «Вимал» – її крохмальне серце. Їй вже 28 років. Спочатку вирощували картоплю, потім розпочали збирати та комплектувати техніку для її переробки. Та відкрили суперсучасний завод з виробництва крохмалю. Він у них європейської якості. Де картопля, там крохмаль, знає все про них «Вимал». Святкова хода йде до Красної площі вулицею Шевченка. Розпочинаються урочистості з нагоди свята – гімном чернігівських підприємців. Разом до успіху, разом до успіху, ми побудуємо заможну країну. Ви формуєте 80% надходжень. Ви є реальним сектором економіки, завдяки якого будується місто. Завдяки якого будується область, завдяки якого є армія, медицина, наука і взагалі все. До стенду компанії «Вимал» підходять люди. Що-що, а їх картопляний крохмаль чернігівці добре знають. Кажуть, китайські конкуренти навіть намагаються використовувати схожу фірмову торгову марку компанії. Різниця лише у трьох козаках, які символізують чернігівський бренд. Незважаючи на існуючі проблеми, «Вимал» виробництво не зупиняє. Крохмаль експортує, картоплю вирощує і спецтехніку виробляє. Хочемо показати те, що все-таки бізнес є. Хочемо трошки показати, який він, показати, що ми виробляємо, що може в Україні вироблятися, в нашій області ще може вироблятися, ну і само собою в нашому місті. Ми зберегли весь наш колектив. Колектив – це найдорожче, що в нас є на підприємстві. Можна замінити обладнання, можна замінити ведення бізнесу, але найголовніше, що ми маємо – це, власне, люди. На Чернігівщині у вересні ще збирають другий хліб. На «Вималі» підтримують фермерів і допомагають їм з насінням крохмальних сортів картоплі. Очікують, що урожай цьогоріч буде кращим, ніж минулого сезону. І це дозволить бути більш конкурентними на зовнішньому і внутрішньому ринку. Дуже сильно на нас вплинуло падіння долара, як на експортера, так і на як виробника в Україні. Україна зовсім не захищена від дешевого імпорту з Білорусі. І навіть з Російської Федерації. І на тлі падіння курсу валюти заїхало безліч дешевої картоплі в Україну. Це було більше 450 тисяч тонн. Просто вдумайтесь в ці цифри. Саме собою заїхав сюди крохмаль дешевий з Білорусі, який гіршої якості, але він був дешевший. Само собою це нищить українську галузь, крохмальну галузь. І це сказується на виробниках. Я б сказав, що, наприклад, дуже добре, що ми маємо експортний потенціал і ми можемо експортувати. Але не всі виробники в Україні можуть експортувати, на превеликий жаль. Це питання часу, але цей час їм потрібен для того, щоб модернізуватися і зробити своє виробництво. І цей час в них забирають з ревальвацією гривні. Це дуже великі цифри втрат цього року, які були. Дуже велику шкоду завдали переробникам саме.
Купуй рідне, підтримуй власного виробника. До цього закликають підприємці, бо тільки разом можна досягти успіху в Україні, впевнені на Чернігівському Вималі. Ми маємо 28-річний досвід і досвід не просто виробника, а досвід виробника в українських реаліях. Ми знаємо, що треба фермеру для того, щоб це було вигідно. Ми не пропонуємо німецьких аналогів продукції, які коштують як півбюджета області. Ми пропонуємо продукти, які дадуть змогу фермеру успішно свою продукцію переробити, обробити і продати. І залишитись з прибутком. Це наша фішка, назову це так. Це наша основа. Ми сподіваємося на краще і робимо все для того, щоб це краще наступило.